Аукціонний дім «Крістіс» провів чергові вдалі торги. З молотка пустили роботи видатних імпресіоністів та модерністів. Топ-лотом була робота французького художника Клода Моне «Водяні лілії». Картину продали за 43 мільйони 700 тисяч доларів. Інший витвір митця «Рибацькі човни» придбали всього за 2 мільйони. Ці картини надзвичайно цінні. Їх тривалий час зберігали в приватних колекціях і не продавали. Але нещодавно шедеври знову з'явилися на ринку мистецтва, тож інтерес до них неабиякий. Ще один лідер торгів – ескіз до імпровізації. Його автор – російський художник, один із засновників абстракціонізму Василь Кандинський. Роботу продали за 23 мільйони доларів. Це абсолютний ціновий рекорд для митця. Це полотно – уособлення сучасного мистецтва, і попит на нього говорить лише про те, що нині колекціонери більше цікавляться модерном, ніж класикою. Вподобання клієнтів змінюються. Загалом аукціон приніс дому «Крістіс» 204 мільйони доларів. В адміністрації організації задоволені. Втім, настрій працівників «Крістіс» може згаснути, адже завтра розпродаж картини імпресіоністів та модерністів влаштовує прямий конкурент – дім «Сотбіс».